Крім внутрішньої зміни, часто може знадобитися видалити сторінки або частину документа, вставити сторінку з текстом або порожню, змінити орієнтацію сторінки. Саме про це йтиметься у нашому відео. На тій же панелі нам знадобиться інструмент систематизувати сторінки. Тут ми можемо виділити сторінки, утримуючи кнопку Shift і видалити їх. Також можна вийняти сторінки як окремий файл, вставити порожню сторінку або сторінку окремого файлу, замінити сторінку, розділити документ на частини. Не дуже часто потрібні функції, такі як вставити або видалити нумерацію сторінки, змінити поля, переходи, зберегти шаблон сторінки. У наступному відео ми розберемо складніші функції.